Вітаю, шановні, вітаю, друзі, вітаю з новим днем, що починаємо разом, налаштовуючись на хвилі Всесвіту, на добро, на любов, на радість, на подяку. І тепер ми зосереджуємось на своєму серці. Відчуйте вілочкову залозу, відчуйте щитовидну залозу, відчуйте своє тіло, відчуйте його радість, радість кожної клітини, тому що матінка планета посилає вам любов. Прийміть цю любов'ю, цю любов, станьте нею, наситьтеся цією енергією життя. Подивіться навкруги. Подякуйте за небо над головою, за кожну хмарину, за пташку, за сонячний промінчик. Подякуйте всім серцем. Подякуйте. Прямо тепер. Подякуйте вітерцю. Подякуйте мурахі. Подякуйте кожній комахі. Подякуйте Всесвіту. Подякуйте сонечку. Кожній планеті. Кожній зірочці. Подаруйте тепло свого серця світові. Відчуйте, як ваша вдячність проливається з вашого серця цілому світові.
світ з радістю сприймає вашу подяку. Я дуже вам дякую за те, що ви перевіряєте підписку на YouTube і підписались ще й на Telegram, на Instagram і на Facebook. Ставите вподобайки, коментуєте наше відео і ділитесь ними з своїми друзями і близькими. Я дуже вам дякую, що ви знаходите час для себе, адже ви працюєте з собою і налаштувавшись, сьогодні, на сьогоднішній день, ви зробили його набагато кращим. Ви згармонізувалися з його потоками і отримали доступ до успіху, до багатства. Цього дня ви налаштувалися якнайкраще на цей день. Обіймаю вас серцем. Очікую вас на навчання в нашій академії. І до наступного ранку. Не забудьте, ввечері ми зустрічаємось з вами. Обіймаю.